Політичний російський в'язень Михайло Ходорковський, який кілька днів тому прилетів до України, провів лекцію для українських студентів у КПІ. Охочих послухати екс-голову нафтової компанії «Юко» зібралося чимало. Окрім журналістів, ніде стати було й пересічним киянам. Свій виступ Ходорковський зосередив на кримському питанні та останніх подіях у центрі столиці. Те, що відбулося на Майдані, він назвав справжньою революцією, а не конституційним переворотом, як стверджують у Кремлі. Правовое государство существует только там и тогда, где и когда существует действительное разделение властей, независимая судебная система и подлинная реальная сменяемость власти в результате честных выборов, где обеспечивается правопорядок. Совершенно очевидно, что ничего подобного ни в Украине при Викторе Януковиче, ни в России при Владимире Путине не было и нет. А значит, нельзя перевернуть то, чего не было. На самом деле, ни у кого, за исключением российских властей, не возникает и доли сомнения, что в Украине произошла настоящая революция. Революция справедливости. Я был вчера на Майдане, я видел, какой дорогой ценой украинскому народу далась эта победа. Позор тем, кто развязал насилие против своего народа, и тем, кто им покровительствовал. Позор. Окрім єднання суспільства і перемоги над узурпатором, друга українська революція мала й помилки, переконаний Ходорковський. Передусім йдеться про радикалізм з обох боків, який сьогодні лише наростає. Михайло Ходорковський вважає, що Україна може стати локомотивом євроінтеграції серед пострадянських країн, але неправильно заправляти його радикальною сумішю. Інша фатальна помилка вже нової влади – скасування мовного закону, що і призвело до нинішніх подій у Криму. Введення військ до півострова Михайло Ходорковський назвав брутальним вторгненням на територію України і запевнив, що у разі успіху Путін піде далі. Значить, необхідний план Маршала для України. План Маршала, який, помимо фінансової составляющей, має включати в себе антикоррупционную составляющую, которая на сегодняшний день для Украины, впрочем, конечно, как и для России, важен настолько же, насколько в 1945 году для Германии была важна денацификация. Это сравнимые по важности задачи. Но главное, что успех демократического строительства в Украине – это пролог создания новой России, страны справедливости и демократической ценности. С другой стороны, в случае неудачи ждите продолжения бессмысленной для России, но выгодной для нынешнего режима экспансии. А это, как я понимаю, чуть раньше или чуть позже война в Европе.